Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Український ведучий Остапчук і його друга дружина, блогерка і нотаріус Христина Горняк розлучилися восени 22-го, після дворічного шлюбу. Шоумен швидко знайшов заміну своїй колишній дружині. Хоча Горняк натякає, що нова дівчина з'являлася в нього ще тоді, коли пара була офіційно у шлюбі. А Христина все ще шукає свого. Нещодавно блогерка дала інтерв'ю для одного ютуб каналу. Там вона заговорила про розлучення з Остапчуком. Зокрема, Горняк відзначила, що роз... Розрив між ними ставився зовсім не тому, що в їх стосунках зникла любов, Принаймні, з її боку, їй було важко прийняти і усвідомити розставання з Володимиром. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть коментар. Є табу, які я зовсім не сприймаю у стосунках у сім'ї, і я не буду їх терпіти. Є моменти, коли на річницю шлюбу, наприклад, мій колишній чоловік виставляє річницю нових стосунків. Не знаю, може в когось любов і минула. Я можу говорити лише про себе, про свої причини і думки на момент розлучення, але це не тому, що з. Моєї сторони минула любов. Чітке розуміння, що я розлучилася, настало десь через два місяці після розлучення. Було так навіть трохи сумно. Зізналася горняк. Нагадаємо, раніше, екс дружина відомого українського шоумена Остапчука, блогерка і нотаріус горняк розповіла, чому розподіл спільно нажитого майна все ще триває. Як завжди, багато питань щодо нашого спільного майна. Я не знаю, чому можливо вирішив собі так. Ці рішення постійно були різними: то весь будинок перепишу на тебе, то нічого не перепишу. Ну ще є час. Я чекаю раптом. Том захоче все таки за столом переговорів вирішити це, а не в суді підкреслила горняк. На цьому в мене все підписуйтесь на телеграм та тікток. Почуємось.